Легальна зайнятість та офіційна зарплатня – запорука того, що з часом ви зможете претендувати на пенсійне забезпечення з боку держави. Кожен громадянин може відслідковувати свою історію стосунків із пенсійним фондом онлайн через особистий кабінет. Молоде покоління вже й не уявляє свого життя без інтернету. Старше поступово так само опановує гаджети. Тож електронні сервіси – тема актуальна. Будемо розповідати про електронний сервіс звернення за призначенням пенсії, не виходять. Чи з дому це електронна наша пенсія, так онлайн ми подаємо заяву. Та також будемо розповідати про мобільний додаток, який вже запрацював. Це новинка, яка буквально тиждень назад як впровадилась і вже працює. Тобто особи у нас на сьогоднішній день мають змогу через свої гаджети, скажімо так, заходить в свій електронний кабінет і замовляти послуги або ж звертатися заявами до органів пенсійного фонду. Наразі електронними сервісами пенсійного фонду користуються вже 56 тисяч жителів Миколаївської області, а переваги нової послуги – призначення пенсії через один дотик в мобільному додатку – оцінили десятки людей. На семінар же запросили як нинішніх користувачів, так і потенційних. Щодо пенсії сьогоднішні студенти, ймовірно, і не замислюються, а між тим було б варто, принаймні тим, хто розраховує на її нарахування в старості. Для цього знадобиться 35-річний стаж офіційного працевлаштування. На сьогоднішній день у нас один вік виходу на пенсію – це 60 років як для жінок, так і для чоловіків, і необхідний страховий стаж – 35 років. Але законодавцем передбачено шкалу виходу, тобто не відразу особи мають мати 35 років так, страхового стажу. На сьогоднішній день, якщо ми говоримо про 2019 рік, то це 26 років страхового стажу. Тобто збільшення відбувається поступово до 2028 року. Особа повинна бути мати 35 років страхового стажу. Вік 60 років. 60 років для чоловіків і для жінок, але знову ж таки для жінок у нас 2011 року запроваджено збільшення пенсійного віку і воно відбувається поступово. Анастасія Прокоф'єва, Сергій Каланжов для «Об'єктиву».